купити за контрабанду. Прикордонники вкотре дивуються винахідливості українців. У пункті пропуску Шегені в одній із автівок виявили близько 500 пачок сигарет, схованих у водонапірний бойлер. Хоч незадекларовані цигарки вилучили, однак водій вирішив уникнути відповідальності та запропонував прикордонників винагороду у 100 польських злотих. Та військовослужбовець не погодився, ще й викликав поліцейських.